Одеська область, тяжкий саман, утеплений пінопласт 10 см, чи є економічна вигода в використанні кондиціонера на охолодження вночі, нічний тариф. тобто охолоджувати внутрішні конструкції. Е, для того, щоб людина жила комфортно, потрібно, щоб будиночок був інерційний. Тобто поняття інерційного будинку його не існувало до тих Пір, поки Олександр Васильович не почав про це розповідати і звертати на це увагу, і це потрібно для того, щоб ви могли по цьому критерію розділяти технології, по котрим будується будинок, то саман сам по собі він вже інерційний. Тобто він навіть не потребує додаткового утеплення. Але все ж таки, якщо ми хочемо збільшити цю інерційність, за що? За що того, що ми масів, тобто глину виводимо во внутрішню зону, в теплу зону, а утеплювач відсікає прогрів стіни влітку і охолодження взимку. І, чому це важливо? Тому що сучасне будівництво воно орієнтується не на людину, воно орієнтується на бистріше, дешевше. Розумієте? І виходить так, що коли ремонтується саман, стріха, котру вже мало хто може відремонтувати, вона замінюється на сучасну кровлю. Але стріха в будиночку із саману вона виконує роль Природнього конди... кондиціонера. Це про що я розповідав. Тобто вона дуже пара проникнена, при тому вона гігроскопична і тому в, в старих хатах, де дах за стріхи, дуже було комфортно, влітку прохолодно, взимку тепло. Розумієте? І ось виходить, що коли ми одну систему викидаємо, будинок починає прогриватися. Ми убираємо оцей природній кондиціонер, і будиночок влітку перегрівається, і починають його утеплювати. Для того, щоб користуватися цими будинками, ви повинні розуміти, що ввечері, наприклад, зараз в нас влітку, в день там 30 градусів, ввечері 20-22 градуси. То от інерційний будинок, тим і гарно, що на ніч ви відкриваєте вікна і запускаєте прохолоду. Ви охолоджуєте стіни за ніч, при цьому ви будете спати при більш низьких температурах, а в день вам вікна треба закрити. Закрити ставні, закрити жалюзі, щоб сонце, сонечко не прогрівало цю будівлю. Розумієте? Тобто ввечері, вночі накопили прохолоду. А вдень єю користуєтесь. А ви хочете великі вікна до полу, щоб багато світла було, і пошло-поїхало. А будинок він для того, щоб там пожирав, поспав і побіг далі працювати в полі. <хи> Ось. Тому дійсно, якщо ви хочете охолоджувати по ночному тарифу і зекономити трошки грошей, ну це дійсно так, так. можна. Звісно, якщо ви включите кондиціонер, встановити температуру, наприклад, 18, ну може дуже буде холодно, насморк буде обов'язково, то десь 20 градусів виставите, то так вам буде дуже зручно спати, і ви трошки накопичите цю прохолоду. Але все ж таки, ну, сказати, що ви там дуже багато зекономите, ну, я не можу. Ви мене вибачте, в мене інерційний будинок, спати мені комфортно. Буквально декілька днів було таке, що так, вночі було десь там 24 градусі, тобто ну, досить тепло було, але так було досить комфортно. Якщо ви на півдні, тобто там, де гарячіше, жарче, так, то так, тоді кондиціонер він буде допомагати. Ну, я згоден з вами, що. Такий підхід, так, він має сенс бути, тому що ваша будівля виконує роль інерційного елементу тепла акумулятора. В даному випадку акумулятора холоду.